Мої вам вітання. Десь я вже говорив, що пізно восени і ранньою весною є проблеми з запуском трактора. Як тільки починаються приморозки, проблемно запустити трактор. Доводиться прикурювати іншим акумулятором. І давно вже було питання про заміну акумулятора. Він тут стоїть, доступ легенький, простенький. Ну, правда, самому його сюди поставити складнувато. Акумулятор так і був з трактором, ніхто його перед продажем не вимінював. Тут, бачите, є ще фарба, фарбували решітку. І він так і зафарбований. Тобто, коли тепло, проблем не було з запуском, ціле літо все заводилось чітко. А от тільки похолодало, приморозки, вже все. Ще минулого року хотів. Зараз я його витягну, покажу, який був і який буду ставити. Минулого року ще хотів купити акумулятор. І то кажуть, не купив за 4 тисячі, то тепер купив за 7 тисяч. Ну, але діватися нема куди. Ще восени такого багато роботи нема. А от ранньою весною, коли по мерзлоталому, там треба добрива в поле вивезти. Це вже було досить складнувато. Акумулятор не крутив мотор. І так, у нас був акумулятор 12-вольтовий, 180 ампер годин, 1000 ампер пусковий струм. Я його добре підзаряджу і в подальшому він буде використовуватися на комбайні, тому що літом тепло, без проблем, він буде крутити. От, а придбав 190, 1200 ампер пускового струму. Вага маємо 46,5 кг. Крона виготовлена в Казахстані. Побачимо, як він у нас буде працювати. Спеціально шукав з більшим пусковим струмом. Як правило, в більшості вони всі були 1100. Такий у нас буде акумулятор тепер. Як тут був, він чуть-чуть вищий від попереднього. І заледве мінусову клеву поставив на місце. Вона виявилася короткувата. Навіть не таке треба увагу звертати. Так, ще треба заодно видати фільтр. Одною рукою складнувато. Тут він у нас, ну, кажу, одною рукою знімати і щось робити складно. Сітки вроді би не потрібно очищати. Все зручно придумано. А, і решітка. Тут також легко ставиться.
на місце. Чи придумано доступ до акумулятора дуже добре, і до того ж він стоїть спереду, це додаткова вага. Додатковий баласт, і тракторист не дихає випарами кислоти, як це є в МТЗ. Придумали там в кабіні акумулятор. Так, будемо пробувати, як буде з новим акумулятором. До речі, стартер влітку також возив на ремонт. От, там замінили втулки. Працює. І так, маємо 9549 мотогодин. Не знаю, якого кругу, але такі цифри. Одним махом, я думаю, вдасться вирішити дві проблеми. Вже замінив акумулятор на тракторі. Ну і думаю, ще буде старий акумулятор буде ще працювати на комбайні. На комбайні також це вже була проблема. Там навіть акумулятор був не такий, як би мав бути. 140-й начебто, а може й 110-й. Тут також, коли добра жара, він запускав, вже як так чуть-чуть холодало, вже проблемно було. Ну а тут 190-й, він без проблем влізає на штатне місце, можливо, він такий і там мав бути. Хто в курсі, домінатор 66-й, 76-й, який мав би бути акумулятор по заводу. Та й тут я в тракторі не знаю, який мав би бути у Джундірі акумулятор. Ну, 190-й, 180-й, він без проблем заходить на те місце. Так. Радуватися ще рано, вже подивимося. Коли буде мороз, приморозок добрячий, чи буде запускати, чи ні. Ну, але новий акумулятор, то є новий, побачимо. Закінчилися роботи в полі смарагдом. Хочу його трохи відмити з болота. Змастити лапи стрілки. Звичайно, якусь переробкою мазуту і старим солідолом. Показував недавно плуг, що під час ремонту фарбував ґрунтовку. Це в тому випадку таке роблю, коли йде ремонт і переробкою там намастиш, тоді потім штанами витираєш. Це все треба розуміти, що ніхто кожен раз тут нічим не фарбує. Мені подобається старий солідол і такий транспостійне мастило. Якщо попадає 140, по-моєму, воно йде на 85. Воно дуже в'язке і дуже добре тримається. Трохи культиватор попрацював. Ще такого суттєвого зносу немає, думаю, що ще один сезон достатньо буде. Підказували мені там по регулюваннях. Та я вже сам прекрасно все розумію, як регулювати. І багато що пробував, і ще доведеться трохи пробувати, щоб дійти істини. Отже, кожна лапа можна виставити на кут, маємо три отвори. Крім того, саму раму виставляємо за рахунок центрального винта навіски, можна її
тобто відовжуємо винт більше, задня частина притискає на каток, можемо скрутити, тому де краще заходити в землю. Ну, далі, якщо не буде заходити, ми можемо кожну лапу змістити кут. Чи тут є регулювань чимало, регулювання загортаючих дисків. Також велику роль відіграє. Ну і регулювання глибини на каткові. Так що поки що для себе там якусь золоту середину знайшов. Ну, а далі будемо пробувати. В цілому даним агрегатом дуже і дуже задоволений. Показував, що я трохи його ремонтував, фарбував. Ну, а далі. Далі миємо, і він буде чекати весняних робіт. Ну, роботи по зберіганню техніки є чимало вже. Ще трошки за одну жатку помию. Але тут вже, як завжди, все змащено, очищено. Поки вона була суха, я не став її мити, бо то вже погода, осінь. Але також от заробив переробкою і тим же трансмісійним мастилом, шнек. Буде потреба, то я ще поправлю. Ну, як правило, цього достатньо до весни. Ніколи мені шнек ще не ржавів. Так воно і ні днище, отак воно стоїть під відкритим небом. Нема можливості. Нема можливості сховати. Ну, зараз трошки тут відмию, де було, де комбайн мішав. Комбайна, мабуть, того року мити не буду. Можливо, десь щось трошки, бо потім буду ставити в піднавіс. І ще один момент по смарагду. Дуже сильно отут все закидає болотом. Зараз попробую відмити його. І робив такий фартух. Трохи воно помогло, закрив. Ну а тут, якщо його немає, тут просто все в болоті. Це ще при швидкості якихось там 8-9 кілометрів. А якщо їздити 12-15, що тоді буде? От. Це хочу зараз відміти. Поки воно ще не замерзло. Трактор ще працює. Як розумієте, плуг. Не дуже хочу вдаватися, бо питання зараз було, що плуг з Джундіром. Зламався Т-74. Вперед він їде, назад він не їде. Ще причин я не знайшов. Ну, а ще є деяка робота по оранці. От. Закінчиться, то тоді буду відмивати трактор, бо він також працював в таких умовах, що скрізь болото, як і комбайн. Відмити відмив. Решта буде дощ мити цілу зиму. Так, що не кажіть, а день вже короткий. Нічого не встигаєш. Висохне, буду змащувати.